Справа про Овече пекло. Зоозахисники пікетували обласну прокуратуру. Підставою стала гучна ситуація з вівцями в Чорноморському порту. Нагадаю, більше 300 овець планували експортувати до Туреччини. Але замовник за живим товаром не з'явився, тож вантажівку із живим товаром повернули. Через бюрократичну тяганину без їжі та питної води майже 2 тижні худоба знаходилася на території Чорноморського порту. Загинуло 57 тварин, більшість з яких – дитинчата і новонароджені ягнята. 27 жовтня активісти домоглися, аби худобу вивезли з порту. Овець доставили в Тульчин. До пікетувальників вийшов представник прокуратури Сергій Гудзенко. Він прийняв заяву та відзвітувався перед зоозахисниками. 27 жовтня, тобто у суботу, розпочато 2 кримінальних провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами, а також за фактами порушення ветеринарних правил. На сьогодні досудове розслідування в цих кримінальних провадженнях здійснюється силами Чорноморського відділу поліції. Наразі підозра нікому не вручена. Активістка Світлана Барсукова впевнена, що винні в цій ситуації всі 4 сторони. За її словами, керівництво порту не створило карантинний майданчик та належні умови для тварин. А Держпотребслужба, в свою чергу, не провела необхідні перевірки. Крім того, ветеринарна служба, яка, до речі, існує на території порту, також не надала жодної допомоги вмираючим вівцям. Але головну провину Барсукова все ж таки бачить у діях власниці поголів'я. Не дотрималась вимог чинного законодавства щодо сприяння належним умовам тваринам під час транспортування. 90% провини на ній. Бо якби вона все облаштувала належним чином, то не було б такої критичної ситуації.